останні дані щодо зафіксованих випадків коронавірусної інфекції на території України. Дистанційне навчання під час карантину. Про його ефективність вустами школярів та їхніх батьків. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Станом на 10 ранку підтверджено 84 випадки коронавірусної інфекції на території України. На території Миколаївської області – жодного з них. Загалом вірусологічна референс-лабораторія Центру громадського здоров'я України дослідила більше 860 зразків. Лабораторії досліджують не лише зразки людей, яким встановлено підозру, а й контактних осіб. Усього в Україні зафіксовано 3 летальних випадки від COVID-19. Один пацієнт з Чернівців одужав. Повторне діагностування підтвердило відсутність вірусу в організмі. Не телефонувати 103, а телефонувати сімейному лікарю. Про алгоритм дій в разі виявлення симптомів коронавірусної інфекції розповів Павло Георгієв, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Сімейний лікар спілкується, з'ясовує стан пацієнта і отримує рекомендації. Перше, щоб пацієнт з температурою або з якимись легкими проявами вірусної інфекції не виходив з дому, не йшов в поліклініку, не заражав людей. Пацієнт отримує від лікаря повну інформацію про подальшу поведінку, зокрема про подальший вихід на зв'язок тощо. І лише у випадку, коли стан пацієнта погіршується, він має можливість і право зателефонувати на 103. Там є більше десятка кваліфікованих фельдшерів, операторів, які працюють цілодобово. Вони мають з'ясувати анамнез, що, де і як, якийсь зв'язок з якою країною, сьогодні вже зі всіма країнами. Після цього приймається рішення щодо пацієнта. Має виїхати екстрено. Вона виїжджає в повній бойовій комплектації в плані індивідуального захисту та евакуює пацієнта в інфекційну лікарню. Дорогою в режимі телефонного зв'язку інфекційна лікарня отримує цю інформацію. Пацієнта привозять, ізолюють в окремий бокс. Ви ці бокси бачили, коли проводили навчання. Пацієнта заводять з вулиці, лікарі заходять з іншого боку. Далі вже всередині палати лікарі проводять весь необхідний перелік лікарсько-діагностичних заходів. Зокрема, здійснюють забір матеріалів для відправки в центральну референт-лабораторію. На сайті Миколаївської міськради розміщені номери телефонів гарячих ліній міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Громадяни, які не встигли заключити декларацію з сімейними лікарями, терапевтами та педіатрами, можуть отримати консультації щодо спрощеної процедури. Миколаївські школи перейшли на дистанційне навчання, аби учні не відставали від загальношкільної програми. Як саме це організувати, кожен заклад вирішує на власний розсуд. Які вони уроки в умовах карантину? Далі у матеріалі Ніни Булах. Це Амелі Ткаченко, учениця 4 класу єврейської школи Орменахи. Ось так у дівчини кожного дня з 9 ранку до 11 тривають уроки. Дистанційно, по скайпу. Зараз урок української мови. Загалом 3 уроки в день, по 45 хвилин. Кому мені, кому тобі, хто я? Тебе не видно, що там ще є слова «ми». З тобою. Чому ти пропускаєш? А ми, я пропустила. А, хто? Ні. Ну да, хто ми? Далі. Деякі школи не працюють і не роблять уроки, а ми працюємо, тому що ми хочемо зробити свої знання кращими, хочемо підтвердити те, що ми можемо здати ДПА добре і що ми перейдемо до 5 класу. Все, що йде по скайпу, виходить не дуже так, як ми робимо в школі. У школі ми сідаємо за парти і нам пояснюють це по темі. А коли ми сідаємо за скайп, то у нас скайп лагає. Починаємо відключатися, переводити на інший день іноді. Краще в школі, коли ми бачимо один одного. Ми можемо пограти, поспілкуватися, коли ми не сидимо біля комп'ютера і телефона і псуємо собі очі, а коли ми сидимо за столом і спілкуємось. Кирило Ткаченко навчається в Миколаївській загальноосвітній школі номер 34. Цього року закінчує 11 клас. Має здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Говорить, у зв'язку з карантином буде складно, але все вийде. Домашні завдання хлопець отримує на Viber. Якщо щось не зрозуміло, вчитель завжди допомагає.
Це буде складно через те, що мало часу на підготовку. З цим карантином не всі встигнуть підготуватися, але, думаю, всі здадуть. Я пишу вчительці питання. Припустимо, не знаю, як логарифми додавати або обчислювати. Вона мені пояснює, як їх обчислювати, кидає додаткове посилання на YouTube відеоурок. Я переглядаю, розумію, не розумію, назад питаю. Вона пояснює. На сайті школи вчителі розміщують всю необхідну інформацію. Тут можна знайти розділ «Домашні завдання під час карантину», інформація про ЗНО, чим зайнятися під час карантину тощо. Директорка Тетяна Лесіна телефоном говорить, діти всі отримають завдання. І Viber, і Skype використовуємо, і різні платформи використовуємо. Дається завдання, відеоуроки. Але в нас же немає оцінок під час карантину. Як ми можемо виставляти? Ми просто оцінюємо, але вербально. Валентина Ткаченко, мати Кирила та Амелії, говорить, дистанційне навчання все ж краще, ніж нічого. Ми продовжуємо вчитися. І ось з 9 ранку до 2 години дня, як годиться, 45 хвилин плюс 10 хвилин перерва. Вони вчаться, не відстають від тем. Може, десь щось не так, як це зазвичай відбувається, але я вважаю, що все залежить від вчителя, від програм. Дітям цікаво, тому що вони розвиваються навіть в такому етапі. Вважаю, що вони не втрачають час і той шматок знань, щоб потім влітку не вчитися. Директор освітнього комплексу Орменахем Олексій Павліщев говорить, для них перехід на дистанційну форму навчання не відкриття. Раніше таке практикували, коли закривали школи на карантин у зв'язку із захворюваності на ГРВІ. В нашому навчальному закладі не відбулося якогось колапсу, тому що кожен наш викладач розуміє, що перш за все його основна задача і відповідальність – це дати матеріал, який потрібно дати, і як би це не було. При яких би обставинах це не відбувалося, ми максимально стараємося донести до дітей той навчальний обсяг, який потрібен. Автономія вчителя, яка передбачена законом України про освіту, вчитель самостійно вибирає ті ресурси, на які він рекомендує своїм учням. На сайті Міністерства освіти був перелік ресурсів, які можна використовувати під час організації навчання на карантині. Ніна Булах, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цю годину це вся інформація. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. До зустрічі о 17:00. Бережіть себе.